У селі Андріївка ремонтують дорогу, яка не бачила відновлення кілька десятків років. Здається, гарна новина, якщо б не той факт, як її роблять. Подробиці дивіться у наступному. Видите, перемешивают грунтов. Сейчас они чуть укатают и потом асфальтик. Перед этим, как строится дорога, она должна быть, когда срезали, должна быть зачищена, пропитана. Только тогда. Но когда они один этот растащили на всю дорогу, битумник, это экономия битума. Будинок Олександра знаходиться саме по цій вулиці, де нині дорожники стелять дорогу. Чоловік закінчив автодорожній технікум, сам багато років працював в автодорожній службі. Тож не щоток знає, як правильно та по технології необхідно укладати асфальт. Те, що він бачить тут, далеко від стандартів. Правильно? Должна быть срезана, зачищена от пыли, грязи, пропитана битумом. Потом только, если ты привозишь, занимаешься, там, допустим, выемки, щебень должен привезти перемешанный с битумом, высыпаться, укататься, потом пролиться битумом, только потом асфальт стелится. Ну, смотрите, как вы думаете, если польете, низ пропитается? Нет. Как вы думаете, этот асфальт будет держаться? Они будут говорить, мы выдуваем. Да, выдали до щебенки, и опять то же самое. 3 машины щебенки высыпается, 3 машины экономии асфальта. Вот и посчитайте. Протяжність дороги, що ремонтують, трохи більше 1 кілометра. Суму, яку витратили, 12,5 мільйонів гривень. Замовником робіт виступив відділ житлово-комунального господарства Донецької об'єднаної громади. Втім, ані його керівник, ані представник підрядника свою думку з приводу якості ремонтних робіт висловити не схотіли. Андрій Володимирович, тут місцеві люди визвали телевізійня, хочуть, щоб ви теж приїхали, поприсутствували. В Андріївці, возле дороги якраз, на перекрестці. Я вас понял. Його немає, він на виїзді далеко. Поговорити з журналістами зголосився лише староста Андріївського округу. Говорить, дорогу тут не ремонтували, скільки себе пам'ятає, але за якість нового дорожнього покриття також переймається. Я не знаю, мои предшественники сколько добивались, но мы в течение года, с Донецкой Рады цей вопрос решили в течение года. И слава богу, дошли до таких вот моментов. Сейчас стелится. Но же, опять же, повторюсь, я хочу, чтобы ее постелили качественно, красиво и на долгие годы. Скільки врешті прослужить ця дорога, тепер покаже лише час. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, Вечірні новини.